Щодень на прийомі у Сергія Миколаєвича люди у затяжному кризовому стані. Він – психолог благодійної організації «Світло надії», яка допомагає людям із важкими залежностями та ВІЛ. Тими, що, як то кажуть, на самому дні. І з того дна і має витягати Сергій Седих. Специфіка роботи психолога – це допомагати їм преодолівати або адаптуватися к тим труднощам, з якими вони зіткнулися в житті, щоб потихоньку ці труднощі були обыденностью. И в конце концов даже они приобрели какие-то новые навыки, чтобы успешно адаптироваться к реаліям нашої житті. Найчастіше психологи використовують прийом правильно побудованої бесіди та методу активного слухання. Кажуть, сучасні люди страждають від того, що нікому просто вислухати. Психологи теж люди, яким потрібно інколи випустити пар. Тут уже говорять, професійний статус заважає. Все одно є такий принцип: сапожник без сапог, він везде працює. Я ж не можу бути везде психологом. А люди надо ждуть від мене того, щоб я був психологом везде. Вот не всегда это удается, и вот здесь мешает. Методи, якими рятуються психологи від вигорання на роботі та чужих проблем, підходять усім. Відверта розмова, відволікання на те, що приносить задоволення. Сергій Миколаєвич, наприклад, читає книги. Інколи досить просто попити чаю і вдихнути свіжого повітря.